У Дніпрі стартував весняний призов. Сьогодні до лав армії вже відправили 150 строковиків. І більше як 1500 ще призвуть. Чи багато бажаючих служити, Наталя Куліді знає. Сергій за професією кухар, але мріє стати розвідником. Вже сьогодні хлопець відправляється до армії. Емоцій дуже багато і одразу всі, як би, да. Гражданською життю прощатися, як би, не сильно тяжело з рідними, да. Пішов, тому що, от, мої 23 роки, да, наприклад, повних. Здесь, в Дніпропетровську, є багато людей, да, але, як говориться, совість, серце зове. Защищать родину. Мати Сергія ділиться. Сина відпускати важко, але це його вибір. В житті він все сам. Поступив сам. Рішив поваром, пускай йде поваром. Рішив в армію, пускай йде в армію. Ну, це його вибір. Сам рішив, пускай йде. Мужчина все-таки як-никак. Урочистості розпочалися з покладання квітів воїнам, які загинули протягом останніх 3 років. Потім присяга на вірність українському народу. Бути гідним, продовжувати слави рідної Дніпропетровщини. Клянуся, клянуся, клянуся. Проводжати хлопців прийшли рідні. Деякі матері та сестри не стримували сліз. Сьогодні до армії відправляються 150 призовників. Вони поїдуть вчитися в Дісну, тобто вони не їдуть служити в зоні проведення антитерористичної операції. Тобто це срочники, яких в течение полутора років будуть обучати воїнському іскусству. Проводжали до армії з музикою. Протягом весни до лав армії планують відправити більше як 1500 хлопців. Дніпропетровщина є лідером за кількістю призовників. Наталя Куліді, Віталій Правдюк. Деталі.